Нам прийшов подарунок. Звідки? З Укрзалізниці. Укрзалізниці, клас. Давай, Денисик, він виноситься. Тату, давай, допомагай. Давай, тобі добре, можеш? Так. Бачиш, який скотч? Тепер ти біжиш. Все. Вау! Почекай. Ох, зачки! Вау, який потяг! Денис, дивись! Давай, давай. Це експресіку я бачу! Дивись, який, дивись! Це експресіку я бачу в картках! В картках? Бачиш, який потяг? Потяг, ось, дивись, ти бачиш пакети, які класні. І знову такі самі потяг. Які класні пакети. Які класні потяги. Що, щось там є? Настільна гра написано. Так, ну що, настільна гра? Настільна гра. Чекай, чекай. Так, тут цукерки, зрозуміло, в потязі. Закривай назад. Давай оцю на стільну групу дивимося. Будеш на потязі так їхати? О, дивіться, який тут став. Дивіться, тут що це? Це карта України, бачите? Вау, дивіться, залізниця, бачиш? І можна подорожувати по Україні. Фішками подорожувати. Так. Тільки там, мабуть, маленькі потяги, так? Так? Дивись. А, не видно нічого. Давайте я витягну. Дивіться, почекайте, білий. Отак, до білого став. Якось отак не повинні стати. Ой, вибачте, Денис. Локомотиви воно бачу. А, це локомотивчики такі. Тут білий. Видно? Зроблю якийсь червоний. Бачите, якраз у чотирьох. Якраз ми всі чотирьох. Бачиш, червоний. І чорний. Бачиш, я сам зробив зеленого. Сам робив? Зеленого. А тут? А давай же цукерки. О, там ще щось було. Почекай, дивіться, якісь пакетики, чи блокнотики були, щось там ще. Так, і ще дивіться, що тут є. Дивіться, такі пакети. Ну, у нас ясно, у нас все по два. І ось такі блокноти. Дивись, дивись, це дві. Я забрав цю локомотиву. Це Любчикові. А це Любчики, як вони виглядають. Вау, які чула, це я собі заберу. Тут малювати можна. Дивіться, цукерку їсть! А де ще один локомотив? Дивіться. Так, ви вже поснідали, діти? Поснідали. Вже можна. Дай мені кубик, будь ласка. Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте перевисипемо цукерки, будемо сіти там цукерки. Давайте. О, Дениска. Кубик. Я хочу це заховати. Дай заховаємо гру і будемо їсти потім цукерки. Давай сюди, Любчик, гру. Ось у кришку. Кака. Блокнотики які. Є такі на танці. Просто шикарний. А, на танцях шикарний подарунок. Денисик, що ти вже їсиш? Шикарний. О, діда! Я таку ще ніколи не їв, я спробую. Що таке? Дивись, завантажив додаток, воно тут цікаво новорічною грою. Який класний потяг, додаток. Такі круті подарунки. О, такі круті, це хто? Так, Денис, давай, Денис, запливай. Такого є ліпопа? Що, Денис, дати якусь цукарочку? Чи ні? Лукас, наприклад. Яка? Ну, цю взяв, ось що він взяв. Так, ну, за якусь не є, там всі горішки. Ну, правильно, якраз горішки. Да. Там тільки горішки, правильно, там немає такого, приторно шоколадного немає такого. Ну, на, Денисик. Ти хотів цю взяв, на. Перший раз Денис буде такий на соску. Добре, розпакуйте. Ти ж розпакував, ну 6. А я не можу ці штуки. Та хай там будуть. Перехочу. Я не хочу. Вони тобі не заважають. Сфоткати. Ми потім скачаємо ще гру. Так, це було куди? Це там всередині було шляхи? Денисик топче цукерку. Так, все вже ясно. Ла-ла. Ще одна? Ще одна цукерка? Дякую. Дякую. Розгублюєш. Я не хочу ці штуки. Я не хочу зробити, щоб ці штуки мене були. Вони мене залишають. Вілки, аж сонечки.
Кислячок. Ай, куплей. А ну покажи, Потя, де спід цими? Додаток. А як прикольно працювати в Укрзалізниці. Люди, сядь ближче, будь ласка, ми сфоткаємо це, подякуємо за те, що нам прислали. Дякую. Та, подивіться, будь ласка. Люди, дай на мене. Сядь. У нас є такий ночі, що новорічний. Ближче, ближче. Ось такі у нас є прикраси. Сила ближче, до цукерки. І Єлинка у нас така є. Денис сидить. На, візьми фото. Ближче, просила, пицюлечка. Ось так це, додавай. Кухня. Ось. Зараз мама влаштовує фотосесію. Дивіться на мене. Тримайтеся. Жу, поїхали. Ого. Та, мама, ти не настільки сильна. Та тут такий важкий, де не люблю. Жирний. Підготували тебе. Дякую. Класно, ми їх воно подізі, так? Дивіться. Дивіться. Сюди на кухню.